мене осінній блог. Два дня моїх вихідних. Зараз вам все покажу. Буде дуже цікаво. Спочатку я спечу печиво імбирного, тобто замішу, щоб воно охололо. Я так завжди роблю з цим імбирним печивом, тобто по цій рецептурі. Замішую, воно так годин 4-5 в холодильнику знаходиться і потім випікаю. Випікатиму для ЗСУ. Практично все печиво передам через Аллу волонтера. Для наших військових, вона вже знає, куди його передавати на передову, до яких хлопців. Багато такого цікавого відбудеться за ці два дні. Ще морквяний пиріг хочу зробити. Тобто все буде дуже смачно, естетично. Побачите квартиру сьогодні. Тобто, я не знаю, може завтра ввечері виложу, або в понеділок це відео. Але ви вже побачите трикімнатну квартиру, яку ми купили. Такий невеличкий уривок я все-таки покажу. І завтра, можливо, десь в центр підемо. Тут буде дуже цікаво. Доброго раночку. Я красива, я до сих пір місяць вже прийшов, я до сих пір ще людина. Ого, це Каріна те, що зробила? Так, донечка, така розумничка, таке сонце ясне. Коротко розповім, що то було. Це до моєї старшої донечки Карини прийшли на манікюр. А жіночка вже приходить втретє і завжди задоволена, завжди її хвалить. Мені дуже-дуже було приємно. Я просто навіть не очікувала, навіть не встигла вимкнути камеру, як вона зайшла. І так вийшло записати. Так, не відходимо від теми. Я зараз роблю імбирне печиво. Збиваємо 6 яєць, 400 грам цукру, 200 грам розтопленого меду, спеції, по 2 чайні ложки, сушений імбир, мускатний горіх та кориця. А потім 400 грам розтопленого масла і все гарненько взбиваємо повторно. Підложуємо, додаємо муку. Муку додаємо так, щоб було просто густеньке, але не буде тісто липнути до рук. Ну, так воно потрібно, щоб воно не дуже таке міцне було, тому що далі буде випікатися і міститися важковато. Добавила ще 2 чайні ложки соди. Знову ж все гарненько перемішуємо. Зараз в кінці вам покажу, яке має бути тісто. Ну, в принципі, яке я постійно роблю, тому що рецептів імбирного печива дуже багато. А з цим я вже багато років випікаю. Муку додавайте поступово. Тут десь буде 400 грам муки, якщо не більше. Я точно ніколи не важила, чесно вам скажу. Просто додаю все на око, як ви бачите. Саме таким я тісто залишаю, накриваю плівкою і ложу в холодильник. Через 4-5 годин можна випікати. Так. А муку, яка в мене є, я пересипаю ось сюди. Біжу я на другу квартиру. Вітер такий є, але сонечко і тепленько сьогодні. Буду там прибирати. Зараз вам все покажу. Хоча дорогою до другої квартири я попала на таке відкриття, на секунду покажу. Так як це був вихідний днів, я не змогла вам показати це. Ви подивіться, яка краса, лапова. Це гарно відбувається. Щось для дітей все підрихтовано. Зараз всередині все покажу. І це все по акції. 150 гривень, вата повичає. Ну, можете тут почитати. Ну, це ж скільки сьогодні. Але вам не могла не показати, що відбувається. Зараз вас проведу всередину. І невеличко. Відео все-таки зніму, бо ж попала сюди. Різні бонуси, акції, розіграш головних подарунків сьогодні після 17-ї і миттєвий розіграш. Тут треба сума чека від 400 гривень, тут від 300 гривень. А від 150 гривень чек ви золото багато можете взяти. Ой, супер, дякую. Ні, не можна. Провожу вас всередині, дивіться одразу десертики. Снім, ой, клас. І так я кожного дня виглядаю, коли бачу десерти. Серйозно.
цей уривок відео я вже знімаю після прибирання в квартирі нашій. І там я дізналася, що до нас ввечері приходять гості. Тож ми одразу скупилися. Зараз вам покажу, що. Коротше, нам тут показують маринад по 65 гривень. Сьогодні ж гості прийдуть неочікувано. Ось, з різними там. А ми переверніте. Клас. Так що ми беремо крильця, будемо маринувати зараз швиденько. Чи якийсь лаваш візьмемо? 2 кілограмчика, так? Які ж ви смішучі. Це вже я остаточно піднімаюся на квартиру. Тут чоловік вже мене зачекався. Під'їзд. Обалдіть, як підготовилися тут. Зробили, я взагалі поважаю тих, хто слідкує за своїм під'їздом, а не чекають, що там хтось їм з держави зробить, приведе до ладу. Це ж вони живуть в цьому під'їзді. Люди повинні до ладу її проводити, а не чекати допомоги від когось. Коротше, прийшли ми вже на квартиру, тобто я, чоловік вже тут давно, трикімнатна квартира. Чоловік вже купив сьогодні шуруповерт. З балкону вже все виніс. Ось такий балкончик. Величенький. Кухня невеличка. Це її будемо викидати. Зараз буду фоткати, щоб забрали її хоча б так, або безкоштовно, можливо, десь щось. Плита ще хай буде. Сильно така кухня, вона невеличка. Я в деталі углублятися сильно не буду, тому що про квартири буде блог. А що тут, світла нема в нас? О. Добре. Ванна тут обалденно здоровецька. Дуже здорова. Просто дуже здорова. Це все викидатись буде ще не ви. Зараз все будемо виносити. Просто дуже. Тут і сушилка вміститься, тут і поміститься гладильна доска. Я бачу, що тут в ванні можна роздігнатися. Це не ванна, а мрія. Коридор теж гардеробно може поміститися, все як найбільша кімната. Напевно, це буде донечки або наша, я не знаю, але тут вона, ці квартири найбільше. Ще один туалет. Оця кімната всім найбільше подобається. Тут сонце просто ідеально лягає в кімнаті до самого вечора. Вигляд зараз швиденько вам покажу. Іду прибирати, ми бачили, як приб'їг. Дивіться, який вигляд. Вже відкрити. Це круто, дуже гарно. Дуже гарно. Ще раз, ще одну кімнату вам покажу. Ох, тріснуло. Це нашої меншої донечки буде. Вона не дуже засмучена, але вона не може зрозуміти, що її не менше. І теж вигляд гарний. Двері теж будемо міняти. Якось так. Коротше, всі про квартиру, про покупку, що ми продали, щоб цю квартиру купити. Всі деталі будуть згодом. Так. Вже все поскладали, поприбирали. Тут ще чоловік там трішки на кухні дороблює все. Втомлені, голодні і біжимо. По справам зараз, бо гості можуть до нас прийти. Зараз прийду, буду пиріг пекти і швиденько зараз побіжу, скуплюся до курсів, на які я пішла, до навчання. Дуже багато справ. Я щось взяла за все і одразу, і ремонт, але просто треба правильно розставляти пріоритети, як мій чоловік говорить, щоб це все було правильно. Коротше, це ж там ще володіння, то після того прибирання. Купила палітру, мені треба акрилову воду. Тут дивлюся, зайшла сенсей. Дивлюсь, вже новорічний настрій сенсею є. Дивлюсь, які вони класні ці комики. І штучки. Ой, тепка класна, чорненька. Це судочок. Ці штучки теж класні.
там вже щось складають, розпаковують. Свічечки, тут тільки все гарно. Не зараз ми всі люблять цей сенсей. Друзі, як ви знаєте, для мене завжди приємно ваша підписка, лайки та коментарі. Будьте активними на моїй сторінці. На вас чекатиме попереду дуже багато цікавого. Купила рамку, ще трішечки познімала ось для вас одіяла, покривала, які є. Дуже багато. І побігла додому готувати морквяний пиріг і загалом на стіл всього готувати, тому що ввечері будуть гості. Дуже простий морквяний пиріг. Я навіть не знала, чи він в мене вийде, але ви зараз побачите. 180 грам моркви мілко натертої, 2 яйця, 180 грам цукру, ванільний цукор. Добавляємо ще чайну ложку кориці і збиваємо міксером. Можете просто вінчиком. Все гарненько перемішуємо. Добавляємо 100 мл олії. Так, звичайної олії. Знову ж перемішуємо і вже тоді додаємо просіяної муки 180 грам. Я не знаю, чи я правильно прочитала той рецепт в інтернеті, але там написано було чайна ложка розпушувача і чайна ложечка солі. Тож я так і зробила. Так, вигляд ось такий. Я ще горішки треба було б купити, але в мене такі були зерняка, трішки мигдалю. І зараз цю форму пересипаю і все. Зараз гарненько змащу маслом. Чоловік тут бутербродики робить, такі хлібці, сирна намазка, зараз покажу вам. Ось така. І зверху ще сільодка буде? Так, да. А може ще і олівка. Покажи сільодочку. І олівка ще. О, тут треба їх більше робити. Сирна намазка вже немає. А, вже немає? А, точно. Звісно, не буде з такими. Так, пиріг печеться. Я замаринувала крилишка, зараз ще котлети буду робити. Картошечка вже почищена. Готуюсь. Тіло обов'язково покажу. Це шквариться, париться. Ви подивіться, яка красота вийшла. Обалдіть! Я думаю, і смачно всередині. Дуже гарно. У мене там вже крильці запікаються, тут котлетки дожарюються. Вже, напевно, пюрешку буду включати. На маленький вогонь. Все. Зараз буду грибочки жарити. Цибульку я окремо жарю і самі грибочки окремо. Тим великими кусочками. Ви подивіться, яка красота вийшла. Мені дуже сподобався пиріг і дуже-дуже смачний. В розрізі вже не показала, бо пізно їли його. І печиво встигла напекти. Звісно, те, що я хотіла там на осінні листочки зробити, там пару штучок встигла. Хотіла більше для ЗСУ. Коли напечу вже більше 100 штук, тоді вже буду віддавати Алі. Гості вже в квартирі, а я вам показую стіл, який ми з чоловіком накрили за одну годину. Тож, суботній день прийшов до завершення. А це вже недільний день. А як я обіцяла, блог двох вихідних. Я в центрі міста, метро Золоті Ворота і вулиця Ярославів Вал. Видалила я озвучку, яку говорила, тому що там було дуже-дуже шумно. Показую, що я пофотографувалася біля будинку актора, показую вам мініатюру. До речі, скільки тут проходила, бачу її вперше. Тож є де пофотографуватися. Бачите, де? Зафіксовуйте собі. Ну, а це єдина фотка, яка вийшла біля будинку актора. Я думаю, що краще вам старатися, ніж я робила. Чесно кажучи, буду з вами відверта. Так, я вам зараз покажу три ресторани, в які ми зайшли. Але я знала, де я зупинюсь лише в одному, поп'ю каву. Далі розповім, чому. Тож, зараз ресторан «Хані». Я неодноразово тут їла десерти, пила каву. Тут нереально смачно та десерти особливі. Різної такої цікавої форми. У вигляді там є картопельки. У мене, до речі, є відео, як я картопельку їхню їм. А також мені оце сподобалося. Глечик, каштан. Загалом дуже цікаві десерти, дуже смачні. Я неодноразово в них купувала їх.
Тут макарошки особливі також. Я їх їла. Ну, я не все перепробувала, але дуже багато чого вкуштувала. Круасани дуже смачні. Так що, хто буде в центрі, загалом, хто бачить цей ресторан, заходить. Вийшли з ресторану Хані і нічого ще не замовили, тому що будемо зараз пару ресторанчиків ще заходити. Пауль і Катімо. Я дуже хочу знайти цей ресторан, ще жодного разу там не було. То вибрати, де ми поп'ємо каву і десерт. Раніше ми могли в пару кав'ярень попити каву і десерт. Зараз за 5 годин прогулянки, аби в одній попили, тому що вже десертів не наїсишся, так як раніше. Тобто зараз будемо вибирати. Гарненько пройдемося і оберемо щось. Покажу. Якщо хочете романтично попити каву, то вам саме в ресторан «Пауль», повірте. Запам'ятається цей заклад вам надовго, романтично, красиво, елегантно, обов'язково одягайтеся красиво, будете пофотографуватися і смачно поїсти. Найулюбленіший мій тут десерт – це крем-брюле. От реально, хто прийде сюди, замовляйте його, не пошкодуєте. Ось за що я люблю центр, ви подивіться, це просто вивіска одного із магазинів. Все супер. Дійшли ми до кав'ярні Катімо, і саме тут ми зупинилися на каву. Треба ж знайомитись з закладом, бо я тут вперше. Далі я вже в 100 разів менше знімала, у мене розрядився телефон, тож беру чоловіка телефон і буду все на його знімати. Коли я була у Львові, мені там порадили заходити в архітектурні такі будинки старі, в під'їзди заходити. От бачиш якісь гарні двері, обов'язково заходь. Тим більше, коли вони відкриті. І тут я також вирішила зайти, побачила. Але я не бачила вивіску, що це театр. Ви подивіться, як всередині гарно. Але нас далі не пустили, світло було вимкнуте там на других поверхах. Включають тільки тоді, коли перед виставою. Тут екскурсію проводять. Тож в театр Сузір'я ми точно підемо і вам проведемо екскурсію, все розповімо більш детально. Зараз ми тільки так на секунду зайшли. Побачили? Я навіть не знала про цей театр. Тут дуже гарно, тож скоро буде екскурсія від нас. Як говориться, ми просто ходимо по колу Золотих воріт. Саме за архітектурною пам'яткою Золотих воріт є така будівля, я вам тільки що все показала. І тут продаються брендові товари, там різні. Calvin Klein, Michael Kors, дуже багато різних брендових сумочок. Ми далечко відійшли від тих сумок брендових і побачили вікна, різні такі магазинчики прикольні. Зараз пішліть, я вам проведу екскурсію. Коротше, за тих 3-4 години зараз багато чого вам покажу. І якось нічого не називається, що це таке. Тут адреса є. Ось. Твій час. Мережа крамниця електронних послуг. Ні, це щось не то. Ну, то за. Давай, зайдемо, подивимося. Я виключаю камеру, зайдемо. Коротше, в будиночку різні магазини. І отут я так бачу, що тут вінтаж. І це вінтажне все чи нове? 50 на 50, і набіраючи вінтаж. Ага, клас. Зараз я покажу. О. Коротше, тут пару штучок цих різних магазинів. Це не буду показувати, тут багато всього. Ну, а тут я зараз вас дивую. А це ви спеціально так повиковирювали, да? Обалдеть. А що це за бренд у вас? Багато українських брендів, це Валерія. Ага, тут різні українські бренди, да? Ну, стіною ви прикольно придумали. Дуже цікаво. Тут
вінтажу дуже багато, і на другому поверсі теж. Я трішечки в шоці. Живу в Києві, такого не знаю. Ох, люстра вінтажна. Я просто в шоці. Тарас Шевченко сказав, іди ще на другий поверх. О, дивіться, яке. Що там теж гарно. Так ще гроші не потратила, нічого не купила. Ну, дуже цікаво. Треба Каріні сказати, щоб прийшла сюди. Ну, подивіться, які двері скинули. О, відомі ці сумки. Тут з паперу такого, спеціально, щоб витримувати. Дощ, сніг. Вау. Це знову вінтажна люстра, і ви подивіться. Це другий поверх. Один ще такий магазин з картинами, постерами. Коротше, творчістю. Дивіться, які. І на завершення я ще вам покажу магазин на очі. Брендовий магазин окулярів. Хто відвідує Кураж Базар, той знає цей відомий такий бренд на очі. Подивіться цей уривок відео обов'язково детально, але краще загалом приїхати сюди. Кожна дрібничка, кожна статуетка, кожна вивіска, картина. Тут все продумано до дрібничок. Ви подивіться, яка красота. Це зеркало з руками, просто тут кожна річ особлива, відповідно, що вона вінтажна, з історією, красива, до дрібничок. Подивіться тільки на ці рамки. Зараз вас взагалі здивую. Рамка для собаки, що вона ж там, може, там мисочка є. Це загалом респект. Ну, а далі в залу проходимо, там, де більше ще окулярів. Люстра знову ж вінтажна, я не можу на це не звернути увагу, бо я це люблю. Зеркало особливе. Я все тут полюбила, кожну дрібничку, знову ж повторюся. Друзі, на цьому я буду завершувати. Я впевнена, вам мої вихідні сподобались. І загалом у мене, в принципі, не лише такі вихідні проходять, а й життя так проходить активно, цікаво та насичено. Тож залишайтесь зі мною, далі буде дуже цікаво. Я йду на курси малювання, тож буду показувати всі деталі розпису і тканин, і картин, і стіни. Далі ще буду показувати вам ремонт, все до деталей. Тож, найскоріше нам всім перемоги, миру та злагоди.